Николай занимается боксом 15 лет, имеет разряд мастера спорта международного класса. Убежден, настоящий мужчина должен уметь постоять не только за себя, но и за свою семью. В отборочных боях победил соперника из Молдовы. Мы готовимся к лицензионному турниру, который пройдет в Турции с 7 по 17 апреля. Сейчас здесь у нас этап подготовки. Турнир нам даст как бы бои, ну, чтобы мы набрались опыта, посмотрели, в какой мы сейчас форме перед турниром. Ну, как бы все ребята дерутся, все довольны. Дай бог, все будет хорошо. Дмитрий Сосновский – главный тренер национальной сборной Украины по боксу. В Кривой Рог приехал, чтобы посмотреть на уровень подготовки украинских атаманов. В квітні місяці будуть турніри ліцензійні, де ми будемо відбиратися на Олімпійські ігри. І тут запрошені були команди Грузії національні, команди Молдови і України. У нас є 10 вагових категорій. Якщо по 4 в кожній вазі, це значить 2 команди. Перша, друга Україна, і з кожної команди то Молдова і Грузії по одному. Це 40 учасників на цьому турнірі. В турнірі пам'яті Анатолія Петрова участвують 40 боксерів із України, Грузії і Молдови. Вони всі готуються к Олімпіаді, яка цим літом пройде в Ріо-де-Жанейро. Желають побед українським спортсменам Ніколай Черва, Євгеній Жулай і весь Первий городський.